Вітання всім нашим глядачам. Субота, 2 березня на календарі. Мене звуть Яна Шершун. Пропоную дізнатися, якими були головні новини цього дня. Нині про таке. Правда чи брехня? Можливі зниження ціни на газ. Домогтися права, боротьба за субсидію. Рада регіонального розвитку, підготовка до виборів. Європейська практика, бізнес-сніданок. Сторіччя від дня народження. Ретроспективна виставка. Страшна звістка з фронту. На Донбасі у зоні проведення операції об'єднаних сил за трагічних обставин загинув закарпатець з Виноградова. Про загибель Роберта Шіпоша у соціальній мережі Facebook повідомив волонтер Михайло Роман. Про точний час прощання з полеглим воїном буде повідомлено згодом. В результаті збройного конфлікту з Росією за 5 років загинуло 13 тисяч українців, з них 3 тисячі – військовослужбовці. Цю цифру цими днями озвучив секретар РНБО Олександр Турчинов. Також він звернув увагу на проблему міграції, яка позбавляє Україну робочої сили. У рейтингах країн з найшвидшим спадом населення працездатного віку Україна посідає перше місце, а за показниками старіння – 29-те місце у світі. За словами політика, це явище загрожує національній безпеці, як він зазначив, самому існуванню України. Нації. За даними Державної служби статистики України, станом на 1 січня 2019 року населення України становило 42 мільйони 100 тисяч осіб. На передовій неспокійно. Позиції українських військових за останні кілька днів неодноразово обстрілювали. Сьогодні на лінію зіткнення приїхав особисто президент. Поспілкувався з бійцями, вручив високі нагороди і пообіцяв – нікому не дасть робити атаки на армію, бо армія – гордість українського народу. Менше ніж кілометрі звідси ворог. І ще вчора найближчі до цієї позиції прострілювали бойовики. Сьогодні мовно тиша, що її кожної хвилини можуть перервати з тієї сторони. До бійців на передову приїхав їхній верховний, особисто привіз ордени і потиснув руку кожному бійцеві. Для мене 79-ка є символом еліти, честі, боєздатності, мужності українських десантно-штурмових військ. Хлопцям пообіцяв, не дасть політиканам і корупціонерам сплюндрувати їхній подвиг заради України. Сьогодні, як коршуни, політикани злетілися, в тому числі і ті політикани, які безпосередньо причетні до розкрадання, розпродажу і знищення армії. Хай подивляться або спитають у нас з вами, в якому стані ми прийняли армію в 2014 році. Точніше, її відсутність. Або ще корупціонери, які вже задовбали, вибачте на слові. І моя принципова позиція як президента, я хочу звернутися до правоохоронних органів, вийти і проінформувати суспільство про інформацію, яка була піднята в засобах масової інформації. Є факти – до в'язниці, і ніхто не засудить. Нема фактів – припинить. Розкачувати ситуацію і в армії, і в державі. Бійці селфляться з президентом, жартують і переповідають військові байки. Їхня варта не припиняється ні хвилини. Жовто-блакитний прапор, що майорить над передовим опорником, добре видно з позиції контрольованих Росією бойовиків. Цими днями у приміщенні Мукачівського об'єднаного міського військового комісаріату нагороджували військовослужбовців Мукачівщини. Відзнаку президента України за участь у антитерористичній операції отримали воїни ЗСУ, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брали безпосередню участь в антитерористичній операції в Донецькій та Луганській областях. Забезпечення її проведення, перебування безпосередньо в районі проведення АТО, а також особи, які стали інвалідами внаслідок поранення, контузії або каліцтва, одержаних під час безпосередньої участі в антитерористичній операції. Загалом почесні нагороди здобули 17 жителів району. Чергова дорожньо-транспортна пригода в Хусті. На виїзді з міста на вулиці Керамічні авто перекинулося на дах. Про аварію на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив хустянин Роман Келемен. Також в пості зазначено, що очевидці кажуть, що водій та пасажир перебували в стані алкогольного сп'яніння. Так це чи ні, встановить слідство. Додамо, що це вже друга ДТП за тиждень в Хусті. Кількома днями раніше на об'їзні зіткнулися три авто. Тоді в результаті автопригоди загинув 57-річний чоловік. Ще один перебуває наразі в лікарні.
Закарпаття – друге в Україні в рейтингу перешкоджання журналістській діяльності. У 2018 році слідчі Національної поліції України розпочали досудові розслідування у 258 кримінальних провадженнях, пов'язаних з перешкоджанням законній журналістській діяльності. У попередньому 2017 році таких було 255. Про це розповів директор департаменту комунікації МВС Артем Шевченко під час дискусії з питань фізичної безпеки журналістів, яку 1 березня провела Національна спілка журналістів України. Із 258 кримінальних проваджень, відкритих у 2018 році, 176 порушено за статтею 171 «Перешкоджання професійній журналістській діяльності». Відповідно, за статтею 345.1 «Погрози життю журналіста» 72 кримінальні провадження. За статтею 347.1 «Умисне знищення або пошкодження майна» 9 кримінальних проваджень та за статтею 348.1 «Посягання на життя журналіста» 1. Щодо регіонів, то найбільше кримінальних проваджень відкрито в Києві – 47, на другому місці – Закарпатська область із 30 кримінальними провадженнями, далі – Чернівецька – 25 кримінальних проваджень. Знизимо тариф на газ, зменшимо ціну газу. Останнім часом такі меседжі лунають з екранів усіх телеканалів, стають гаслами інтернет-видань та друкованих ЗМІ. Чи вірять обіцянкам посадовців і політиків Закарпатці? Та чи справді це реально в Україні? Дізнавалась Ірина Ковальчук. Досить мені вже на цих обіцянок. 9 рублів плачу за кубік. А, ну так, да, чекай, мила літа. Кому вірити? Кожний, хто виступає, дає все. А як дійде? От я пішла, тепер заплатила 1600 за газ, а дістала на руки пенсії 1400. Ну і як далі жити? Ціну реально знизити. Ну, знизити, я думаю так, що до 6 гривень. До 6. А так, як там є на 4, в 3 рази, навіть в 2 рази не дуже. Ну, до 6 гривень можна спокійно. Обіцянка-цяцянка. Так більшість опитаних реагують на обіцянки політиків та посадовців знизити удвічі чи утричі тарифи на газ. Люди кажуть, це передвиборчі обіцянки. Такі заяви вважають необґрунтованими і економісти. Звичайно, знизити в 4, 6 або там 10 разів, як дехто обіцяє, це нереально, але газ, який добувається у нас і є українського походження, значно дешевший, змішуючи його з дорогим імпортним газом, можна вивести якусь середню ціну, включивши транспортування, зберігання і так далі. Всі підстави в українській економіці забезпечити те, щоб газ був дешевший. Для цього потрібна лише політична воля. На цьому хтось нагріває руки. Варто додати, питання зменшення тарифів не в компетенції президента. Тому обіцянки кандидатів у президенти треба перевіряти на достовірність і лише після цього робити обдуманий вибір. Для початку можна ознайомитися зі статтею 106 Конституції України, де чітко розписані компетенції президента. Боротьба за оформлення субсидії. Вже більше 2 років житель Тячівщини оббиває пороги управління соціального захисту з вимогою призначити йому грошову допомогу на оплату житлово-комунальних послуг. Чоловік має інвалідність, тож переконаний, працівники соцзахисту діють незаконно. Наші журналісти знають більше. Це пан Олександр. Він інвалід 2-ї групи. Чоловік декілька років тому отримав важку травму хребта, після чого про працевлаштування можна було забути. Розповідає, живе на одну пенсію, якої ледь вистачає на оплату комунальних послуг, а платити доводиться чимало, адже в оформленні субсидії чоловіку відмовляють. Вони мотивували відмовою відсутністю доходів доньки, але донька зі мною вже 3 роки не проживає, живе за кордоном, працює, має там свою сім'ю і сплачує СВ. Згідно постанови, пункт 9, абзац 6, 7, доходи і соціальні норми не мали враховуватись на мою доньку. Отже, і моя донька не має входити в член, до її доходи не мали збрати до уваги. Пан Олександр розповідає, добре вивчив закон, тож відстоювати свої права вже більше 2 років намагається в кабінетах соцпрацівників. Звертався навіть у прокуратуру, але звідти його заяву знов направили у соцзахист, а в соцзахисті знов відмовили. Я наголошував на пункт 7 абзац 11, де вказано, кому не надають постанову, але там вказано, крім випадків, пункт 7 абзац 4, в якому чітко сказано, що надати субсидію людям, в яких тривала хвороба, до яких я належу, так як інвалід 2-ї групи. Начальник відділу прийому громадян Тячівського управління соціального захисту населення каже, попри скарги чоловіка, вони діяли згідно закону.
Згідно поданої декларації, він особисто зазначив склад осіб з даного двору господарства. Тобто він, його дружина, повнолітній син і дочка. В декларації зазначив, що дочка знаходиться за кордоном більше, в сукупності більше 60 днів. Та, як виявилося, це не єдина причина, чому чоловік не може отримати субсидію. Ще одним пунктом у відмові у наданні житлової субсидії була опалювальна площа заявника 200 квадратних метрів. Така справа навіть не подається на розгляд комісії і не може бути призначена. Пані Лідія додає, чоловік все ж може отримати субсидію після переоформлення документів про житлову площу. Їх розглянуть на комісії, після чого буде прийнято рішення. Він не згідний і опирається на те, що житлова площа даного його будинку не є 200 квадратних метрів, а 140 квадратних метрів. Було запропоновано з'ясувати і встановити всі дані з управлінням надавачем послуги, тобто із Міжрайгазом. Працівник Тячівського управління соціального захисту також нагадала, за яких умов субсидія громадянам не призначається. Субсидія не призначається особам, які перебувають за кордоном більше 60 днів, особи, які не сплачують єдиного соціального внеску протягом трьох місяців перед зверненням субсидії, в складі домогосподарства, ще раз повторююся, повнолітні особи, які мають 18 років працездатного віку, не працюють, опалювальна площа більше 200 квадратних метрів. Не призначається субсидія також, якщо є заборгованість за житлово-комунальні послуги більше 2 місяців, якщо у власності родини є авто або інший транспортний засіб, якому менше 5 років від дати випуску, і якщо ваші доходи менші, ніж мінімальна зарплата. Через проблему з міським сміттєзвалищем в Ужгороді скликали позачергове засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Ужгородської міської ради. Як поінформував міський голова Богдан Андрію, сміттєзвалище практично вичерпало свій ресурс. Як зазначив Василь Грамотник, директор комунального підприємства, на балансі якого перебуває полігон, для упередження виникнення надзвичайних ситуацій та забезпечення надійності функціонування звалища, необхідно терміново вжити заходи щодо підняття опорної стіни обвалювання до 3 метрів по всьому периметру першої карти полігону та встановлення системи газовідведення. У зв'язку з цим комісія вирішила підготувати звернення до Закарпатської обласної державної адміністрації та Закарпатської обласної ради для вирішення питання співпраці із фінансуванням вищевказаних робіт за рахунок коштів, які надходять від сплати екологічного податку. Угорщина планує будівництво нового мосту через Тису біля Закарпатського ЧОПа. Про це повідомляє посольство України в Угорщині. Цими днями в Міністерстві інфраструктури України відбулася двостороння зустріч із заступником державного секретаря з питань регіональної прикордонної співпраці МЗС Угорщини Петером Кіш-Парціо. Угорська сторона зазначила, що невдовзі буде розроблене техніко-економічне обґрунтування зведення нової переправи через річку Тиса біля міста ЧОП, і після 2020 року буде знайдено фінансування для її спорудження. Також на зустрічі було обговорено важливі питання двостороннього співробітництва, насамперед поточна ситуація щодо інфраструктурних проєктів рамкового договору між урядом України та урядом Угорщини про надання кредиту на умовах пов'язаної допомоги, яке було підписано 24 листопада 2016 року в Будапешті. Щодо питання залізничного сполучення в напрямку Мукачево-Будапешт, було наголошено на тому, що у грудні 2018 року потяг було запущено і на сьогодні йде активна робота щодо зменшення часу проходження потяга з 7 до 6 годин. Днями в Мукачеві відбулося засідання районної ради регіонального розвитку. Серед першочергово розглянутих питань – проведення виборів. Звітували і про готовність виборчих дільниць, і про кадрову нестачу у лавах Нацполіції та службі ДСНС. Детальніше розкажуть мої колеги. Підготовка до проведення виборів – основне питання, яке розглянули на засіданні районної ради регіонального розвитку. Одне із завдань – забезпечити всюди мобільний зв'язок. Станом на сьогоднішній день «Укртелеком» готов практично без затрат телефонізувати 56 избирательних участків в Мукачевському районі із 88. Ну а 32, звісно, виборчі дільниці будуть телефонізовані за счет використання мобільної зв'язки. Про те, наскільки важливо мати постійний зв'язок на виборчих дільницях, повідомляють і представники поліції.
Ми зараз будемо розбиратися, прозвонювати сільських голів, самі виїжджати і дивитися, де який зв'язок, щоб тих же працівників, які будуть заступати, вони би знали, що їм треба з собою мати там карточку Київстар, наприклад, да? Або карточку таку, тому що він бігати не може. Так як він буде ночувати на тому, спати сейфові, щоб, не дай Бог, з ним нічого не сталося, він має кожну годину-півтори відзвітовувати у штаб, який буде приймати, що там все нормально в нього. Оскільки в Мукачівській районній поліції важка кадрова ситуація, будуть залучати додаткові сили. Це люди будуть з Ужгородського району, із Берегівської, з усієї області працівники поліції прийдуть сюди. Десь будуть дільниці, де буде один працівник поліції, там до 500-700 виборців, вже ми змушені піднімати планку, тому що у нас фактично не вистачає людей. До 10 березня інспекторами ДСНС будуть проведені планові перевірки об'єктів Мукачівського району, де будуть розташовані виборчі дільниці. Відповідальний під час проведення виборів буде голова тої комісії виборчої на тому определеному участку, де будуть проводитися вибори. Наразі не всі дільниці забезпечені необхідними засобами для безпеки під час виборів. Хотілося б попросити, хто відповідальний, керівник чи там відділ освіти, культури, чи безпосередньо голови сільських рад, щоб забезпечили одним-два, скільки потрібно, хоча б вогнегасник. Для виборців важливою інформацією є створення кабінету виборця. Будь-яка особа, пройшовши процедуру реєстрації, може створити запит до АІТС щодо перевірки наявності своїх персональних даних у Державному реєстрі виборців. Нагадаємо, вже 31 березня відбудеться перший тур виборів президента України. Тим часом Мукачівська райдержадміністрація вже активно готується до народного волевиявлення. З 1 березня в Україні запрацювала система оцінювання лікарів. Щоправда, поки лише в Києві. Користувачі електронної медсистеми Healthy, через яку, власне, і записуються на прийом до лікаря, тепер зможуть поставити оцінку медику та написати йому особистий відгук. У персональному кабінеті пацієнт може виставити оцінку від 1 до 5 за професіоналізм та якість обслуговування, а також залишити відгук, що сподобалось, а що могло бути краще. Спершу відгук бачитиме лише лікар та керівник медичного закладу. Коли медик набере щонайменше 10 оцінок, рейтинг стане публічним. Після вдалого тестування системи пацієнти з інших міст, медзаклади яких є в системі, також зможуть оцінити свого лікаря. На Закарпатті започаткували новий формат обміну досвідом підприємців – бізнес-сніданок. Такі зустрічі популярні у інших регіонах країни та за кордоном, тому організатори вирішили заповнити прогалину в діловому житті краю. І ось, це вже третій бізнес-сніданок в Ужгороді, який присвятили маркетингу послуг. Детальніше про захід розкаже Ірина Ковальчук. 4 спікери, півсотні учасників, підприємців, як професіоналів, так і початківців. В Ужгороді пройшов черговий бізнес-сніданок. Цього разу тема заходу – маркетинг, що приносить щастя. Мені дуже подобається такий формат. Я вже постійний учасник. Цікаво, що взагалі відбуваються такі мероприємства в нашій області. Більше хотілося це почути про нові тренди. Багато корисної інформації ми почули. Ми щодня користуємося, по суті, маркетингом, як клієнти, маю на увазі. Тому ми щось купуємо, ми надаємо перевагу серед товарів, маємо можливість зрозуміти, на що варто звертати увагу. Цікаво було почути про якісь сучасні технології, які дозволяють нам ефективніше, краще продавати. Тема новітніх продаж через соцсеті з використанням правильного маркетингу. Ну, це все майбутнє в бізнесі, в продажі. Ефективні взаємовідносини клієнта та маркетолога, як просувати те, що не можна показати, чим можна привабити іноземців у зеленому туризмі, та як щастя впливає на бізнес. Спікери ділилися досвідом і знанням у сфері маркетингу, послуг, радили учасникам, як адаптуватися до закарпатських реалій. Багато проблем виникає в людей у спілкуванні з маркетологом, як вибрати собі ідеального маркетолога. Тобто я хотіла трошки підприємцям підсказати, як правильно вибрати собі маркетолога, як з ним комунікувати. Що таке зелений туризм? Тому що, як я стикнулася, дивлюсь, що реально люди дуже мало про це знають. Тому я хочу розказати, які відмінності від іншого туризму і чому це цікаво. Не треба боятися взагалі того, що ви не можете якось
продати, показати свої послуги, тому що є дуже багато інших варіантів, яких можна просувати. Ми сьогодні про це говорили, розказували про ситуативний маркетинг, про сарафанне радіо, про те, як взагалі змусити клієнта, ну не те, щоб змусити клієнта, а настільки добре його обслужити, щоб він сам ходив і всім навколо розказував, які ви круті, і рекомендував знайомим. Це вже третій бізнес-сніданок у Закарпатті. Зустрічі у такому форматі практикують у інших регіонах країни та за кордоном, тому організатори і вирішили заповнити прогалину у діловому житті краю. Мета – поспілкуватися, насправді. Тобто я не сприймаю це як якийсь тренінг або дуже велике навчання. Це більше прийти, вирватися із, скажімо так, щоденної рутини, почути декілька нових ідей. От якщо людина на бізнес-сніданку, насправді, я кажу, візьме одну-дві нових ідеї, це вже дуже круто. Тому що не треба думати, що ти прийшов і ти тепер новий диплом отримав на щось. Одна-дві ідеї і пішов далі працювати. Наступний бізнес-сніданок про особливості онлайн-бізнесу запланували на кінець березня. В українських Карпатах з понеділка, 4 березня, очікується висока загроза сходження лавин. Про це повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій України. Рятувальники відзначили, що ризик сходження лавин збільшиться через відлигу. Сніголавинна небезпека 3-го рівня очікується в горах Закарпаття та Івано-Франківщини. Шанувальників гірського відпочинку найближчим часом просять утриматися від походів. Чопські прикордонники відзначали річницю свого загону. 26 років тому, 1 березня 1993 року, адміністрація Держприкордонслужби прийняла рішення про створення ОКПП «Закарпаття», яке у 2003 році реформували у Чопський прикордонний загін. Привітали персонал військової частини, представники місцевої влади та ветерани-прикордонники. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять про побратимів, які загинули під час виконання військового обов'язку. Також в ході урочистостей провели церемонію посвячення старшокласників Чопської загальноосвітньої школи у прикордонники. Для гостей свята влаштували показові виступи мобільного підрозділу. Не обійшлося і без нагород. Найсумлінніших військовослужбовців та працівників частини відзначили нагородами за заслуги у справі охорони кордону. У Хусті відкрили ретроспективну виставку Івана Гайду з нагоди 100-річчя від дня його народження. Представлено на ній понад 6 десятків полотен, а також фото з життя автора. Зібрав роботи художника його син Ласло. Він і презентував твори у місцевій галереї. У Хусті відкрили ретроспективну виставку Івана Гайду з нагоди 100-річчя від дня його народження. Понад 60 полотен з десяток фотографій з життя автора можна побачити у місцевій галереї до середини березня. Присвячена 100-річчю Василя Івановича Гайдуя, одного з старших наставників, які так само стояли біля витоків творчого об'єднання «Митець Верховина». Козаяк – дата юбілейна. Роботи представлені різножанрові, у жанрах натюрморту, в жанрах пейзажу є у нас представлений жанр іконопису, копії, фактично виконані майстром того періоду. Фактично більшість із глядачів знайомі з творчістю, бо так чи інакше в різні періоди виставлялися роботи. Зібрав і презентував твори відомого в краї художника його син пан Ласло, який успадкував від батька не лише унікальну колекцію робіт, а й талант та мистецький хист. Він народився 19 числа минулого століття. Тепер якраз вчора був ювілей 100 років з дня народження. Я 2 роки тому зробив маленьку виставку, був «Митець Верховина». А потім вирішив, що треба зробити в музеї нормальну виставку. І, як бачите, мені це вдало. Ласло Іванович каже, що це третя виставка батьківських робіт, яку він організував у пам'ять Гайду старшого. За життя той мав на рахунку чимало виставок, далеко не одну персональну, і був учасником багаточисельних пленерів. Говорю про його життя. Він із села Іза, Гуського району. Там народився. Він був у сім'ї один, котрий закінчив гімназію. При чехах, мадярах вчився в гімназії. Потім у 39-му році поступив, був у Пражську академію художників. І все, 3 місяці ся вчив у Пражі. Але потім була учительська семінарія в Ужгороді. Там Йосиф Йосифович Бокшай вчив його
малюнку. З біографії автора. Іван Гайду обрав собі за професію вчительство. Був першим, хто на той час отримав почесне звання «Народний вчитель». Працював і в тутешньому кінотеатрі, де малював кіноафіші. Ще був затятим мисливцем, практично все доросле життя прожив у місті над Тисою, де працював і творив. Власне, представлені на вернісажі роботи були виконані автором у різні періоди. Представлені акварельні роботи, замальовки, так, які виконувалися чи на пленерах, чи з натури, так. Переважно це є фактично роботи самодіяльного художника. Діти батька, а колеги друга пам'ятають, як завжди, зайнятого чоловіка та талановитого творця. 1995 рік став останнім у біографії Івана Гайду. Однак пам'ять про митця досі жива. Рідні кажуть, він житиме й надалі у кожному своєму доробку. По-перше, що ми його дуже любили, він дуже хороша людина був. І я дуже вдячна братові, що він зумів зорганізувати таку виставку. Це є місце, де батько виріс, жив. І його дуже багато людей знали і поважають. І тепер я приїжджаю, вони згадують батька. Він дуже був такий комунікабельний, він з усіми міг знайти спільну мову. Людина життєрадісна. Він був і він от від природи мав такий дар. Такою була остання новина на сьогодні, а вже завтра у підсумковому випуску. За тиждень, 7 днів ви дізнаєтесь про таке. Довгоочікуване рішення. Аеропорт запрацює. Робота хірургічної служби. Чого бракує медикам? Наразі це все. Шукайте М-студіо в соцмережах та стежте за новинами на нашому офіційному сайті. Я ж з вами прощаюся. Всім гарних вихідних. На все добре.